Всім привіт! Презентую вам лак-шкарпетки жіночі бренду Esmara. Є різних кольорів. Матеріал бавовна та поліамід. Розмір від 35 до 42. З розміром 35-38 буде 46 пар. Та з розміром 39-42 буде 103 пари. Всього в лоті 149 пар. Вартість лоту 2770 гривень. Ціна однієї пари 18 гривень 59 копійок, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!